Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Якщо уважно подивитися на наручні годинники, можна помітити, що більшість з них це не тільки стрілки і цифри. Майже всюди є додаткові віконечка, шкали, кнопки, стрілки. Сьогодні пропоную поговорити про ускладнення, додаткові функції в годинниках, які виходять за межі показу виключно часу. І найпопулярніше ускладнення в годинниках – це, звичайно, дата. 99% годинників мають відображення поточного числа. У більшості випадків це реалізовано через невелике віконечко, або як його ще називають, апертура. Це одне із найпростіших ускладнень. Диск із 31 цифрою здійснює повний оберт після двох повних обертів годинникової стрілки, тобто за 24 години. Найчастіше апертура розміщується праворуч, біля позначки 3 години. Але зустрічаються варіанти на 6 або між цими індексами. А деякі бренди обирають більш креативні дизайнерські рішення, щоб виділити цей функціонал. Інший варіант відображення дати часто зустрічається в бюджетних кварцових годинниках із функцією мультифункціоналу. Це маленький додатковий циферблат зі стрілочкою. Принцип роботи схожий із класичним варіантом, але замість обертового диску тут рухається стрілка, яка вказує на поточне число. А от складнішим і візуально ефективнішим варіантом вважається так званий Big Date – велика дата. В цьому рішенні задіяно одразу два окремих диски. Один для одиниць, другий для десятків. У залежності від складності механізму, десятки можуть змінюватися щодня або ж лише раз на 10 днів. Наступне ускладнення після дати – це відображення дня тижня. Найчастіше воно реалізовано у вигляді окремого віконечка подібно до дати, 14 фрагментами, де кожен день дублюється двома мовами, наприклад, англійською та французькою. Ви самі обираєте потрібну мову, виставивши її при налаштуванні годинника. І далі індикація змінюється відповідно щодня. Багато виробників виділяють вихідні кольором, зазвичай червоним, але іноді й синім чи іншим. Як і дату, день можна побачити не лише в звичному віконечку. Часто його відображають стрілочкою на окремому малому циферблаті. А ще існує цікаве рішення – ретроградний показчик дня. Це коли індикація розташована у формі дуги, і стрілочка по черзі вказує на кожен день тижня, а після неділі миттєво повертається назад до понеділка. Оригінальне та нетипове рішення пропонує Oris у моделі VC4. Внизу циферблата розташований прямокутний сектор із днями тижня та маленькими трикутними індикаторами. Білий трикутник означає поточний будній день, а червоний – вихідний. Ще одне популярне ускладнення – 24-годинний формат часу. Здається, для чого він потрібен у звичайному житті, якщо ми не перебуваємо в умовах полярного дня чи ночі. Але особисто я користуюся ним під час налаштування годинника з датою. Адже важливо, щоб дата змінювалася саме опівночі, а не вдень. І тут індикація 24 годин дуже допомагає. Найчастіше такий формат реалізований через додатковий циферблат, де окрема стрілка показує час у 24-годинному режимі. Цікаву альтернативу пропонує Orient у своїх моделях Sun and Moon. Часто їх плутають із місячним календарем. Але насправді це той самий 24-годинний індикатор, просто виконаний у більш емоційній формі. Вдень з'являється сонце, вночі – зоряне небо. А ось фази місяця, або як ще називають місячний календар, це зовсім інше ускладнення. Воно показує, у якій фазі перебуває місяць – молодик, перша чверть, повний місяць чи остання чверть. З практичного боку, така функція зараз, відверто кажучи, потрібна одиницям. Але ось з естетичного – це справжня окраса годинника. Особливо красиво фази місяця виглядають в класичних моделях з гільошованим або лакованим циферблатом. Місячний календар, але в іншому значенні – це відображення місяців року на циферблаті. Такий формат часто зустрічається у годинниках із так званим вічним календарем. Його головна перевага – автоматичний перехід між місяцями різної тривалості. Тобто вам не потрібно вручну переводити дату в місяці, в яких менше 31 дня.
Це надзвичайно складне механічне ускладнення, яке помітно підвищує вартість годинника. Але й це ще не межа. Як ви, можливо, знаєте, у 2100 році високосний рік буде пропущено. І от більшість годинників усе ж таки потребуватимуть ручного коригування. Проте, сьогодні деякі люксові компанії вже створюють механізми, які враховують навіть це, і працюватимуть коректно ще кілька сотень років. Навряд чи ми самі доживемо до моменту, коли доведеться їх перевести вручну, але сам факт, що годинникарі це прорахували, захоплює. Повернемось до більш масових ускладнень, наприклад, хронограф. Попри те, що цю функцію часто можна зустріти у багатьох кварцових годинниках, її корисність багато хто ставить під сумнів. І це справедливо. Як і фази місяця, хронограф сьогодні більш данина традиціям, ніж справжня необхідність. Колись він дійсно був важливим інструментом для пілотів, інженерів і автогонщиків. Саме тому сьогодні так популярні моделі стилістично натхнені спортивними годинниками 70-х років, епохи великих перегонів. З технічного боку, хронограф – це секундомір, вбудований у годинник. Зазвичай він має додаткові лічильники секунд і хвилин. Іноді годин, а в деяких випадках ще й долей секунд. Управляється все це окремими кнопками на корпусі. І хоч у повсякденному житті навряд чи хтось часто буде фіксувати заміри, сам вигляд хронографа додає годиннику спортивного характеру та технічної естетики. Наступне ускладнення – функція GMT, або індикація другого часового поясу. Вона стане в пригоді тим, хто подорожує або працює з різними часовими зонами. Вперше GMT з'явився ще в 1950-х роках. Саме тоді, коли авіаперельоти стали звичною справою для пілотів, дипломатів і бізнесменів. У класичному варіанті така модель має додаткову стрілку, яка обертається не за 12 годинами, а за 24. Вона показує час у другому часовому поясі. По периметру циферблата або на безелі нанесена відповідна шкала. Існує два основні типи GMT – True GMT і Color GMT. У першому варіанті, коли ви змінюєте місцевий час, стрілка другого часового поясу залишається на місці. Тобто, зміну часової зони ви здійснюєте просто, пересуваєте лише основну годинну стрілку, без зупинки механізму. Це ідеальний варіант для мандрівників. Color GMT працює навпаки. Тут змінюється саме GMT-стрілка, а основна годинна лишається фіксованою. Такий варіант зручний, якщо ви рідко подорожуєте, але хочете постійно бачити час у країні, з якою працюєте або де живуть рідні. Інколи другий часовий пояс показується не окремою стрілкою, а міні-циферблатом. Суть та сама, просто інше візуальне рішення. І останнє на сьогодні ускладнення – індикатор запасу ходу, або Power Reserve. Ця функція дійсно корисна в механічних годинниках. Особливо, якщо ви носите годинник не щодня і не використовуєте скриньку для підзаводу. В такому випадку зручно бачити, скільки енергії ще залишилося в механізмі. Зазвичай Power Reserve відображається у вигляді дуги чи шкали, де одна сторона – це 0, а інша – максимальний запас ходу. Лайфхак. Якщо у вас немає такої індикації, але годинник має скелетонізований циферблат, звертайте увагу на пружину в барабані. Якщо вона щільно згорнута, годинник заведений, а якщо розкручена – час підзавести. Звісно, ми сьогодні розглянули не всі ускладнення, які існують в годинниковому світі. Наприклад, минулого року Vacheron Constantin представили годинник із 63 ускладненнями. Просто неймовірно. Але такі моделі – це вже справжні витвори мистецтва, які існують в одиничних екземплярах і коштують мільйони доларів. Сьогодні ж ми зосередилися на більш практичних і доступних функціях. Тих, які можна зустріти у наручних годинниках у значно приємнішому бюджеті. Напишіть в коментарях, які ускладнення ви вважаєте справді корисними. Якщо тема вам сподобається, то в наступних відео розглянемо інші цікаві функції. Обертові безелі, тахіметри, різні шкали та інші фішки, які заховані не в механізмі, а на корпусі. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!